Nie wiem, Polacy, dlaczego polskie społeczeństwo ciągle, cały czas definiuje siebie, traktuje siebie i utożsamia w kabaryciarskim znaczeniu w samoidentyczność siebie i traktuje swoją nację, nacjonalność, etniczność pod grupy polityczne lub zawierowanie społeczne. Ну, например, мовимо о дмовских. Барже поведь о народовцах. Для чего народовцы, а не нация польская? Для чего так? Причеж не так давно, в часы радецки, не было этих поенч. Были там людовцы. Люб, звыкли народ, яко народ, але мовили там солидарношовцы. Рдзені поляці, же вони націоналісти. Нація польська. Але та група сполечна, яка назива себе націю польську, потім по більш уважних оглядінах вивалання такому, юж вона не нація, юж вони дмовці, люб там народовці. Ну, то дуже дивно вигляда. Для чого там не пястовці, там не ягеллонцы, мешковцы, боляславцы, казимирцы, владиславцы от круля Владислава, который мовил украинцам, же ваша правда, то есть шабля, ваша бронь, ваша правда, вальчче, люб собе сковцы. Ну, барзо чудивно, кто панует, то тен так и называет себя нацием. А єдної дефініції нема, бо поляці нібито боїмося, щоб в разі чого не зідентифікуватися з, там, з німцями, люб там з нацистами. Ну, так то всі, кожен край називає свою націю націєм. Ні. Поляці називаємо народовцями. Але народ то сполечно ж так. Були хто? Якби безідентичніше. Бачі того, називаючи себе народовцями, люди таці утожсамляють себе з антипілсудчиками. Чи хто ж пукали і сипали пана Пілсудського. Це і допроваджило потім до таких псевдо-квази-демократичних рухів, і жонду в Польщі, які допроваджували до стану розбору 39-го року, там, де 17 днів тільки витримала Польща. І з кресами вона була, і вже потім і ні кресом не стало, і ні тих, ні сих, і Варшава не стало. І дивізія Познанська десь там згубила ще. Ото такі народовці, ото такі народ польський. То уважам лепей не кабаретовач, а попросту називач себе свої жечі своїми іменами. Як нація – нація. Як там народовці, антипілсудчики, антиаковці в свої часи. АК полювала на тим ОНР в 44-му року. То треба тим поєнчам так і називач, а не кнуч цілий час. Видавач цось, а вже чвістоше, то пшик якесь, кулька медлова і тиля. Так єдже помєщик люб пан, і віджі в поле народ вишедл. І он мові, в поле пошедл народ працовач, люб народ отпочева. Він же не мові, вже народ, то народовці пошли до поля, працовач, народ відпочива, вщеджі, там, щам, народ, та якийсь народ там. Що то за дефініція? Барто дивні. Не поле же там пан, люб там помєщик, начальник же, нація пошла в поле працовач. Нація запердаля на фабриці. Мой народ, не поле же моя нація, бо то так не бжмі. То шляхта моя нація запердаля на мене. Не, он поле, там народ
Запердаля намнятым, я пана, ты хлопы, народ пошит до поля працовач, на мне запердаля. Так барджи слышач у жечевестнине, тего алгоритму люб поенче, люб назвы титулу, нации люб народ.